Євгенія Фокіна, Київ, Даріна Шуста, Житомирська. Перше на Прикарпатті – чемпіонат України з вільної боротьби. Серед чоловіків та жінок до 23 років. На мережі коледжу фізвиховання змагаються близько 300 спортсменів з усієї України, аби потрапити на головні ігри світу. Багато міст претендувало на проведення цього чемпіонату, але наші умови виявилися найкращими. Тому віддали можливість проводити цей чемпіонат у нас. У нас дуже добре розвинута вільна боротьба в нашій області. Багато наших спортсменів є членами збірної команди України, і серед них так само є претенденти на здобуття олімпійських ліцензій. Головний тренер збірної команди України серед чоловіків Григорій Денько. У цьому виді спорту працює близько 3 десятиліть. Відтак знає про нього все – від режиму сну та раціону харчування до не менш важливих складових успіху. Команда, яка поїде – це 10 вагових категорій, але ліцензії тільки в 6 олімпійських категоріях. Тому акцент більш робиться на олімпійській ваговій категорії, на 6 чоловік. В боротьбі все головне. Ну, на сьогоднішній день я би окремо виділив таку психологічну підготовку, тому що всі в рівних там, фізичних кондиціях, якихось технічних, хтось більш-менше, але хто стійкий, хто психологічно налаштований на перемогу, той завжди й виграє. Тому що, ви знаєте, все в голові, не тільки в м'язах. Серед учасників змагань прикарпатський спортсмен Іван Кущак пригадує, як 20 років тому вперше став на татам. І до цього часу здобув чимало перемог. Переконаний, чого не варто ігнорувати при підготовці до змагань, то це настанов тренера. Тренер, як завжди, у нас ставить певну програму, яку ми виконуємо. Ну і виводить нас на посередину, старається кожного вивести на пік форми, щоб гарно виступити. Борець сам по собі повинен бути всебічно розвинутий як фізично, так і духовно. Він має бути загартований, ніби так, як в бою, як то говорять. Отак, витривалий, сильний, кмітливий, швидко має реагувати. Щоб виграти, треба бути всебічно розвинутим. Те, що вільна боротьба і жіночий вид спорту, доводить львів'янка Анастасія Шустова. Її спортивний стаж 10 років. Упродовж цього часу, розповідає, займається чи не щодня. Многі говорять, що це не женство, не від спорту. Ну, на самом деле, це, ну, как бы сказать, я считаю, що дівчатки теж дуже сильні. Но ми ж все-таки боремося не з мужчинами, а між собою боремося. Ну, понятно, що ми тренуємося, готуємося. У нас більше психологічні і технічні соревнования. Ну, так от, психологічні треба підготуватися і технічні. На борців чекають ще фінальні сутички змагань. Найкращі спортсмени відстоюватимуть честь України на чемпіонаті світу, а там розіграють і ліцензії на Олімпійські ігри. Віра Ковцун, Світозар Савчук. Новини на Вежі.